Доброго дня. Сьогодні у нас тема права споживачів супермаркету, яку я хотів би освітити. Ми кожного дня з вами ходимо до магазинів. Як правило, це може бути якісь великі торговельні мережі, де є можливість здати на зберігання речі. Так от, чи повинні ми здавати ці речі на зберігання, чи можливо прийти до торговельної зали з власними речами? Якщо ви не бажаєте здавати речі до камери схову, то ви маєте на це повне право. Якщо ви все ж таки поклали свої речі до шафи і закрили її на ключ, то ви уклали із магазином безоплатний публічний договір зберігання, які ваші права і обов'язки регулюються главою 66 Цивільного кодексу України. Ми часто бачимо, що бувають написи, адміністрація не несе відповідальності за збереження ваших речей. Так от, це суперечить, знову ж таки, вимогам глави 66 Цивільного кодексу України, відповідно до якої втрата або пошкодження майна відповідальність за це несе саме магазин, де ви покладені зберігання речі. Дуже часто буває, коли ми бачимо, знову ж таки, напис на магазині «Фото та відеозйомка заборонено». Так от, відповідно до статті 34 Конституції України, кожен має право зберігати інформацію будь-яким способом, також і на поширення вказаної інформації. Так от, якщо ви зайшли до магазину з фотокамерою або відеокамерою, то ви маєте право знімати в магазині. Якщо, наприклад, буде встановлено те, що якийсь товар там, наприклад, просторечний, або з метою того, щоб ви могли потім довести, що, наприклад, цінник на товарі і цінник, який буде у вас на розрахунковому документі, вони різняться. Таким чином ви зможете захистити свої права, в тому числі і в суді.